Друзі, адвокат Сергій Гула чи похвалює Велику Палату Верховного суду? Не похвалю. Тому що ну, є коли дійсно можна сказати, судовій системі браво, а є коли дійсно їхні рішення виникають більше запитань аніж відповідей. Отож, друзі, про оскарження постанов поліції. Е які дорожньої поліції, які були винесені за тими чи іншими порушеннями, те, що зробила Велика Палата, а саме передбачила, що все ж таки судовий збір за оскарження постанов, які поліція винесла при фіксації тих чи інших порушень правил дорожнього руху, це очевидно не буде сприяти законності на моє глибоке переконання. Чому? Тому що допоки це було можна було робити безкоштовно, тобто не треба було сплачувати судовий збір за оскарження відповідної рішень поліції, дорожньої поліції, саме що стосується постанов, то багато людей оскаржували. чому тому, що я зі своєї практики, і особистої, і клієнтської, можу вам сказати, що у 80 випадках. Постанови поліції я скасовував в судах, як незаконні або такі, які не містили складу адміністративного правопорушення. А тепер, коли штраф найбільш поширений від 255 гривень до 425, а судовий збір треба сплатити 420 гривень, в багатьох об'єктивно виникне питання. А для чого це мені потрібно? Тому що знаєте, поліція зараз багато в чому шукає можливості так чи інакше е здійснювати фіксація тих чи інших правопорушень, і дуже часто це відбувається дійсно з порушеннями е чинних норм законодавства, про що свідчить судова практика і моя особиста практика. А тепер, знаючи. Що в людей ще менше буде бажання ходити по судам, тому що це ж не просто ходить, так? Це треба реально також і потратити свій час, потратити відповідні ті чи інші навіть фінанси, тому що роздрукувати, можливо, в адвоката проконсультуватися. А тут ще й судовий збір треба заплатити. В чому я вбачаю все ж таки також не зовсім правову коректність в цьому питанні? Тому що. Ми найперше оскаржуємо рішення органу державної влади, тобто правоохоронців поліції. І я переконаний, що такого роду, такого роду дії, особливо що стосується дії поліції, прокуратури, дорожньої поліції, очевидно, СБУ, такі речі. Мають розглядатися судами безкоштовно. Це моя правова позиція, це моя особиста думка, яку я переконаний, треба було все ж таки дотриматися. Але в будь-якому разі, дійсно, тому що люди питають, чи є таке рішення Великої Палати Верховного суду. Таке рішення є. Я його особисто читав, ознайомлювався з ним. І чи похвалю, як я кажу, ні, не похвалю. Очевидно, не похвалю, тому що це рішення очевидно не, не сприяє водіям для того, щоб все більше і більше все ж таки поліції опротестовувати їхні незаконні дії. Тому, друзі, знайте, що потрібно буде все ж таки судовий збір сплачувати, тому що, до речі, ця практика, вона. Порушує попередню практику, тому що колись Вищий адміністративний суд е, була їхня правова позиція що за такі речі не потрібно стягувати е, кошти. І я думаю, що вони посилалися абсолютно на обґрунтовані законодавчі норми. Ну а тепер Велика Палата вирішила навпаки. Тому, друзі, ось така ситуація. Готуйтеся, але те, що я кажу, навіть якщо все ж таки ви зіткнулися з явним хамством, з явним, знаєте, таким злочинством, з явним порушенням, а інколи і наглістю поліцейських, дорожніх поліцейських, все ж таки варто доводити законністю суда. Нехай скільки воно буде коштувати, мені видається. Але іншим способом, як встановити правову державу на практиці, в нас немає. До речі, при потребі консультацій персональних, будь ласка, емейл кидає під відео, тому що дійсно в мене достатньо вже персональної і клієнтської практики щодо скасування і протоколів, і постанов, і інших нормативних документів, які виходять з поліції чи з інших правоохоронних органів, дуже часто дійсно. Є серйозні порушення. Дуже часто штрафи є надумань. Тому, друзі, оскаржуйте в будь-якому разі, тому що так ми сприяємо правій державі. І, до речі, щодо відшкодування судового збору, так, питання відшкодування збору також можна буде ставити. Звичайно, потім його це відшкодування судового збору, треба буде ще добитися. А саме стягнути з органів поліції треба буде ставити, тому що це адміністративний позов. От і очевидно, треба буде ставити питання про відшкодування судових витрат, а саме, безпосередньо стягнення цих грошей, коли ви виграєте. З поліції, тому не все так погано, як кажуть, в нашому домі, звичайно, було б простіше для всіх, якби судового збору не треба було сплачувати. Але якщо вже така ситуація трапилася, то і ви виграли в суді, ви пам'ятаєте, ви маєте право на відшкодування відповідного судового збору з тої поліції, хоча там відповідач, як правило, буває інспектор відповідного батальйону. То, може, навіть в цьому ще й в принципі, краще, що саме з нього щоб стягували гроші, і тоді цей інспектор ще подумає, чи накладач штраф не накрадать. От бачите, спілкування з вами, і зразу в мене прийшла ось така хороша думка. Що просити суд не з органу державної влади стягнути відповідний судовий збір, а з конкретного е, інспектора, тому що відповідачем по такій справі є не е, дорожня поліція, а конкретний інспектор. А отже, і він повинен з власного карману е, повертати вам відповідний судовий збір. Тому на, на другий раз добре подумай, чи робити це чи ні. Ті чи інші незаконні дії? Ваші питання, коментарі щодо цього пишіть під відео адвокат Сергій Гуло.